Накручений кілометраж та підозріло великі витрати на пальне підштовхнули підприємця Андрія Семенюка встановити систему GPS-моніторингу на єдине корпоративне авто. Використання системи GPS-моніторингу привело до зменшення загальних витрат по паливу приблизно на 10-15%, і що в грошовому еквіваленті в місяць вилилося більше, ніж 1000 гривень. Для цієї машини це дуже хороший показник. Основна частина клієнтів – вантажні автопарки. Там лише пальне становить третину всіх витрат. У середньому вартість оснащення однієї вантажівки – 2000 гривень. Автоперевізник Андрій Воробйов припускає, що поверне їх за кілька рейсів. Однак не тільки це спонукає автоперевізників встановлювати систему. Багато клієнти зараз навіть при заключенні контрактів з грузоперевозчиками требують обов'язкове наличие GPS-навігації. При наличі GPS вони більш спокійні. Новий тренд на ринку – міжнародний GPS-моніторинг. Тільки з початку року кількість фірм, які надають таку послугу, збільшилася з 4 до 8, кажуть у компанії «Українські мобільні технології». Як і у мобільному зв'язку, це називається роумінг і коштує дорожче. Розумію, що міжнародних перевозчиків в Україні крупних порядка 30, і оборот цих грузоперевозчиків достатньо стабільний, ринок перспективний. Я думаю, що маржа на міжнародних грузоперевозках може бути більше до 10%, але не більше. Половину українського ринку GPS-моніторингу займають 20 компаній повного циклу. Решта – це невеликі фірми, які основний акцент роблять на розробці програмного забезпечення. Максим Іщенко – директор однієї з таких. Програмне забезпечення – це основна стаття затрат в цьому бізнесі. Так как его нужно постоянно писать, оно должно быть актуальным. И если там год ничего не делать, то оно уже будет не актуально. Ну, это процентов 70 затрат от прибыли. Попри високу конкуренцію, український ринок GPS-моніторингу зростає. За даними компанії ProConsulting, торік на чверть цьогоріч очікують близько 20%. Обсяг оцінюють у 270 мільйонів гривень. Враховуючи, що більшість вантажного автопарку в Україні не обладнана системою, ринок зростатиме й надалі, кажуть гравці. Юрій Мелько, Артем Босенко, Сергій Глушаков. Новини телеканал «Бізнес».